Добрий день, вітаю вас на Football Hub. Мабуть, більшість людей, кого хотіли побачити веб-конференція, це, звичайно, Євген Коноплянка, це Андрій Ярмоленко. Ярмоленко робив дитячу прес-конференцію, Женя Коноплянка сьогодні от в прямому ефірі буде, в принципі, спілкуватися якби з людьми, з нами. Друзі, ви на Football Hub, підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково також Жені Коноплянки ставте лайк його сторінкам. Ваші запитання ми будемо зачитувати і поки що розпочнемо з такого нашого першого завжди стабільного запитання до людей. Євген, ви п'єте каву? Так. Да. Як часто? Тому що от Ігор Шухацев любить по 10 еспресо в день. Там мотор гудить нормально у нього потім, да, наверное. Ну, я 3 максимум, думаю, випиваю. Якби у вас була можливість когось запросити на каву не з футбольних людей, тому що ми, коли з вами говорили в Австрії, ви казали Ібрагімовича, когось би веселого хотіли б запросити, а не з футбольних людей. От з ким би ви хотіли посидіти, поспілкуватися і дізнатися ближче? Моя мечта вже осуществилась з тобою. Прекрасно. Хороший вибір, хороший смак. Але якщо взяти з таких зірок всесвітніх? Не думав об этом, правда. А чим крім футболу? Ти, які такі сфери, що ти слідкуєш за чимось? Алекс Фергюсон в своїй книжці автобіографічній сказав, що він дуже любить читати і збирати літературу про вбивство Кеннеді. Він збирає, архіви купує там різні і так далі. Можливо, є в тебе от якісь такі теми, які ти більше ну, всього підпочував? У нього вже, мабуть, часу не вистачає, да? Ще достатньо. А у мене зараз потрібно боротися з моєю психологією, тому що так як не граю і розумію, в чому проблема і чому-то. Це на самом деле не так уж легко даже з цим справитися. Поэтому, да, і в сім'ї пополнення, поэтому зараз на даний момент у мене навіть і хобі такого немає, знаєте, тому що дорога займає дуже багато часу і все время поки я уділяю сім'ї, тому що там маленькі діти. Ти сказав про психологію. Да. І дуже це взагалі зараз важливе питання, коли життя дуже має величезний темп, треба за всім встигати, багато дуже інформації, є сім'я, є робота, є там і багато різних речей. Скажи, як от в цьому всьому потоку людині не зламатися? Тому що інколи хтось здається, що він не живе, а він якось так от, знаєш, тече просто. От його... Да ну, кожного, я вважаю, свій підхід, я не знаю. Мне на самом деле все равно было с этим тяжело справиться. Самое важное, когда рядом с тобой семья, вот что самое необходимое. Ну, я же говорю, какой ты человек. Это нелегко, знаете, и даже нелегко, потому что ты не понимаешь даже причину, когда ты подходишь и узнаешь ее, а тебе ее не отвечают даже, ну, потому что он сам еще не придумал, что сказать. И поэтому это еще вдвойне тяжелее. Ну, ничего, я справился, все нормально. Просто я еще за год до того, как уходить, я предупреждал, что я хочу уйти в европейский чемпионат, поэтому продавайте меня, потому что пока есть цена хорошая, я не хочу уходить бесплатно. Это все знают, что я не из тех людей, которые я хочу уйти. А смысл мне, чтобы тот клуб заработал, да мне наоборот, чтобы мой родной заработал клуб. Но не знаю, почему не продали тогда. Вот, когда год оставался контракта в Ливерпуле, если не ошибаюсь, 25 давали миллионов, ну, я думаю, это не маленькие деньги тогда. На данный момент сейчас это просто, можно было бы еще один чемпионат да, купить. Ливерпуль давал за Євгена Коноплянку 25 миллионов. Ну, про це багато вже все, в принципі, говорили. Да, про це, як ну, сказали, что... Мало. Нет, сказали, что через полгодика уйдешь еще в лучший клуб, это считался Тоттенхэм, не буду скрывать. Тоттенхэм. Да, да. Тоттенхэмский но мне, да нет, но мне тут выбора не оставалось. Mm-hmm. Просто как бы я не просил и как бы не разговаривал, я не знаю почему. Думал, что ты на чемпионате Европы себя как бы проявишь, может быть, так, максимально? Не, я не думаю, там, своим там логики не было. Ну вот, до речи, есть запитание. Виктор Иванович, ты же Коломойскому 15 миллионов винен, да, по его словам, чи 10? Я... Ну вот запитание, Коломойский хороший или плохой? Ну когда я сколько раз видел, хороший человек, общительный, ну как то, что... Сколько я пару раз виделся с ним лично и не могу не сказать ничего плохого. Поэтому так, а то, что я должен, но я не знаю. Ну да, это когда я перешел, да, и такое вышло интервью, да, uh-huh. Валерич. Uh-huh. Я не знаю почему, как бы телефон мой есть, можно было бы тоже позвонить напрямую мне. Ну, не знаю почему. Валерич любит в прямом эфире, и телефоны завышать можно, да, там свои. Ну, нет, ну на самом деле такого не было у нас такой договоренности, что если я уйду, я буду должен, но я не знаю. Почему? И так я все, что мог, я даже когда подписывал с Севильи, я сказал, что следующий переход сделайте так, чтобы какой-то процент и шел к клубу Днепро. Поэтому сейчас Шальке мне выкупила, идет процент клубу. 35% здесь, 30%, да? Нет, меньше. Меньше. Угу. Данила Горлач, вы уже пожили несколько лет в Европе. Чем менталитет европейских футболистов отличается от нашего? Почему украинцы так неубедительны в Европе?
Слушайте, а почему неубедительно? Ну, снова же, да сколько людей, столько мнений. Я считаю, что просто в Европе уважают своих и дают шансов больше, чем нам здесь. Mm-hmm. Сейчас, конечно, уже нам дают, потому что уже такая ситуация, вы сами видите. Не буду дальше чого говорити. Просто знаєш, от, ми дивимося інколи там трансляції футболістів, які грають в Європі. Ну, я приклад, вчора от Зінченко навів Каріка. От Карік. Uh-huh. От дивишся, ну чим сильніше Карік за Руслана Ротаня, наприклад. Ну Карік, там капітан Манчестер Юнайтед, грав за збірну Англії, виграв там Лігу Чемпіонів, виграв Кубок. 100%. От як вирішити цей для мене Ротань і ігрок самий полезний в мірі, наверное, ну, после з Челсі этого Канте. Наверное, а до речи, после... Казимира в Реале. Ну, я Казимира понял. Тоже очень. Ну, я... Ну, вот они, я думаю, по отбору с Ротанем идут вот по пяткам, знаете, ну, потому что Русик свои годы молодые, ну, серьезно. Дайте шанс в Европе, я думаю, что он бы раскрылся бы. Я же, главное тоже доверие и когда поддержка. Ну, я же говорю, в Европе своих, понимаете, поддерживают и дают шанс больше. Ты должен приходить туда и быть на две головы выше. И плюс знать еще язык, и плюс все. Ну, это очень тяжело. Поэтому я не... Чем отличается менталитетом? Да ничем. На самом деле мы ничем не слабее. Угу. Ну, просто от, для нас, знаешь, дивно. Там, я, например, Чупомотин там в Шальке, еще какие-то другие футболисты. Но для світу, мне кажется, имя Коноплянки, оно набагато вище звучит. Тут как-то так выходит. Там свои моменты, я же говорю, я не хотел бы вообще в них... Нам сильно сейчас их рассказывать, потому что будет катастрофа, если я начну сейчас рассказывать. Просто скажу, что, ну, что он мог найти только, какую отмазку, что я не отрабатываю в защите. Ну да, ты меня точно видишь первый день и покупаешь вот так вот, знаешь, проснулся, о, увидел, наверное, в финале Лиги Европы против Севильи, когда mm-hmm. играли, наверное, увидел какую-то обводку и сказал, о, неплохой, да, футболист, можно попробовать. Ну нет, ну не может же быть такое. Ну, в Европе навряд ли репетиция. Ну вот, и тем более немцы, да, ну я не верю никому. Это понятно, ну, я не хочу снова же дальше забегать. Сами уже рассуждайте, почему такое происходит. Ну, все, больше не было. Хорошо. Ну, останнє питання по Шальке давай, і закриваємо цю тему. Ти шукаєш новий клуб уйти з Шальки, чи все-таки ти надіешся, що якось... Я не скриваю, я розмовляв з директором генеральним, і я сказав, що я вижу, що... тренер остается, я так понимаю, потому что он меня вызывал и говорил, что Жень, ну я вижу, что ты хочешь играть с такой улыбкой. Я на него смотрю, что серьезно? Я говорю, ты только сейчас это понял. Он... Ну, я, конечно, разговаривал через переводчика по-испански, ну, по-английски там так могу, но он, не... в общем, было нам проще, mm-hmm. я был через переводчика, который говорил по-испански. И он мне сказал, что лучше, я считаю, тебе найти в следующем сезоне команду. Поэтому так вот. А я ему говорю, смотрю на него, но я не буду это скрывать. Я говорю ему, слушай, а ты думаешь, что ты здесь дольше останешься, чем я? Ну, правда, но как... Ты, если бы я мог больше сказать, я задал бы ему много вопросов. Просто я не знаю, почему даже тренер, когда такую говорит информацию, я считаю, что это немаловажно, правильно? Я думаю, что это стоит, если ты человека хочешь отпустить, которого купили за 15 миллионов, я думаю, я требую объяснения большего, и мы как-то должны, понимаете, расстаться не так, как я вот mm-hmm. вам сейчас рассказываю. А он говорит, что я хочу сейчас с ним поговорить за минуту, как я вот уже уезжаю домой. Я говорю, как? А почему заранее нельзя было поговорить, что я бы угу. приехал с переводчиком, которым мы с ним знакомились? Понимаете, и все объяснить. Ну, это трусость. Он трус, я не буду это скрывать. И он здесь не задержится в этой команде. Я желаю этого поскорее, потому что он, эта команда будет играть потом во второй лиге вместе с этим тренером. Дуже відверто. Ставте лайк Євгену Коноплянці, підписуйтесь на Футбол Хаб. Приємно, що Євген Коноплянка настільки відвертий, завжди йде на зустріч для журналістів. І от до вас мільйон запитань. Перше із цього мільйона, от давайте підемо далі. Який, Станіслав Нужний задає запитання, хто найкращий партнер по флангу в збірні, з ким ви грали? І можливо, давайте, якщо з ким грали і з ким не грали, але було б дуже цікаво на одному фланзі, там, ну, лівий захисник. Мені подобається Матвієнко, правильно. Правда, очень перспективный, быстрый, хорошо мыслит. Я думаю, у него очень хорошее будущее, поэтому, ну, с кем я еще, Соболь, я, Шевчук. Да, ну, я не могу сейчас, да, сидеть и говорить, да, тут слабенький, да. А если в свете взять, вот, с кем было бы нацикавіше на флангу себя спробовать? Тобто, левый захисник, вот такие, вы бачите? Ну, понятно, что Марселу сейчас на данный момент, да. Я даже удивился, что Слава сейчас закончил, я думал, что он будет до 47 играть. Думал, я первее закончу, чем он.
Ну, до речі, Марсело Даніало вчора дуже цікава була така їхня дуель. Два найкращі, мабуть, фланові захисника. Ну, он справа просто Даніало. Ну, так. Да. Я вчора ми просто смотрели футбол, і я говорю, що Даніало, наверное, самый-самый полезный игрок в команді. Ну, где бы он ни играл, ну, потому что это, он может на всей позиции сыграть, мне кажется. Ему, да, и на ворота стать и без рук он будет отбивать даже. Настолько желание, понимаете, помочь команде. А ти от читає інтерв'ю Даніала, що він розповідав, що футбол – це взагалі дуже такий вид спорту, переоцінений, нам дуже багато платять, і взагалі футболісти – це люди, не треба там підносити нікого і так далі. Ну, таки дав дуже серйозне інтерв'ю, яке багато обговорював, і взагалі каже, що він такий як космонавт, тобто в якийсь астрал входить, там, з іншого світу, ну так, психологічно. Які в тебе взагалі відношення от, до футболу, до футболістів? Тобто ти бачиш, що занадто великий культ із футболістів? Не, ну я не против с этого, понимаете? Если, когда я закончу футбол, тогда можно об этом, да, потом будем обсуждать. Вот. Ну я не читал, если честно, потому что я же говорю, я уже полгода не читаю новости, потому что если я еще читал бы новости, то я думаю, можно было бы на психушку ехать, потому что я, тяжело было с эмоциями справиться. Ну, социальные... Но я где-то с ним, может быть, и согласен. Социальные мережи – это зло или добро? Це якби є біла і темна сторона. Тобто, з однієї сторони можна знаходити інформацію, можна дуже швидко комунікувати там, зі світом. З іншої сторони, стільки часу люди витрачають на цей віртуальний світ і втрачають себе в реальному світі. Когда я же говорю, у меня сейчас появилась семья, двое детей, поверьте, я и так сильно не увлекался этим всем интернетом. Сейчас я вообще уже... Это так, когда я пока, знаете, где-то еду там в поезде, в самолете, неважно где, тогда, может быть, я возьму и почитаю, но для меня это не так уж важно. Даже вот Инстаграмом этим всем, ну да, я иногда захожу, я же говорю, пока вот мы едем на тренировку, там 5 минут что-то посмотрел, какие-то новости, но для меня это вообще, честно, это игрушка. Артур Лобачевский. Яким треба бути сильним, щоб витримувати психологічний тиск через те, коли в тебе якийсь проблемний період, або там не граєш, наприклад, або ще якісь ситуації. Наскільки себе потрібно психологічно готувати і де брати цю якраз енергію, от, щоб витримувати цю силу? Я думаю, я би зламався. Я ж вам говорю, що якщо б не сім'я моя, я б, думаю, зламався. Яка порада дружина? Що дружина рада? Ні, просто коли я прихожу домой, я бачу дітей, розумієте, і вона навіть може нічого не говорити, Вікторія. Вона якби може просто мовчати, я бачу по її лице, але вона, їм я завжди заряджаюся цією енергією, розумієте, позитивно. Якщо б не вони, то я думаю, серйозно. У мене вже, не буду скривати, глаз дергався пару тижнів із-за того, що... Я говорю, об'ясніть хоча б причину, чому, що ви зі мною робите, що я тут роблю взагалі. Для чего я перешел сюда? Объяснить. Как может спортивный директор, работая в клубе, не знать про проблему? И тот, который меня не ставит в составе, даже не хочу его имя называть. Как? И это не только я говорю, это пол команды, я говорю. Пол команды он взял и поделил. Нет одной команды у нас, знаете. Играют 11 человек, играет, и два, может быть, старший брат и крестный. Ми про Шальки обіцяли там, да. Вже так не дуже багато. Я не говорю нічого за клуб, я не говорю нічого за клуб. Я... Ну а клуб в принципі професійний? Так, да. Все здесь в порядку, повірте. До речі, вчора була в нас конференція з Олександром Зінченком, і, ну ти бачив, ми там віджимались трошки, він нас розвів, да. І... Ти що, у тебе банки вже такі? Так, так. Сережа Пєчів нас підвів. І він сказав, наприклад, він не шукає зараз стосунків не дівчину, не дружину, тому що зараз він розуміє, що це його відволікає. У нього були стосунки, які йому трошки заважали там фокусуватися на роботі. Як ти от, ну, ти зараз говориш зовсім з іншої сторони, тому що сім'я навпаки тобі допомагає. Ти по своїх друзях і по футболістах, от, як ти дивишся, сім'я більше футболістам допомагає? От як вас морально підтримують чи заважає, тому що багато часу все-таки треба дітям приділяти, там, сім'ї, якісь побутовим речам. Я даже не хочу на этот вопрос отвечать, это уже понятно. Ну, для меня семья – это прежде всего. Мне даже сейчас, когда я же говорю, что у меня сейчас есть дети, и я, наверное, понимаю, что это самое важное для меня в жизни, а не футбол. Ну, а в принципі, з дружиною ви зблизились відколи? Тому що, чому я запитую, багато футболістів, які завершують кар'єру, ну я для себе аналізував, у них якось в сім'ях з'являються проблеми. Ну, тобто чоловік уже там, можливо, не так заробляє, можливо, там психологічно не може себе, не стільки часу приділяє, там тренувань немає. А в тебе, от коли з'явилася ця проблема в кар'єрі, ви з сім'єю, з дружиною зближилися, так розумію, ще ближче? Да ні, у нас і не було ніяких таких проблем. От ви зараз що розказуєте, я надіюсь, що я тільки буду слухати це завжди, знаєте. Поэтому...
Вік, якщо не буде денег, будь зі мною. Да? Ну, так сказати. Ну, ставимо Вікі Коноплянці. Коноплянка ж, так? Да? Да, прізвище. Да. Вікі Коноплянці, ставимо лайк. Значить, прекрасна дружина у вас. І так, Іван Позичанський задає запитання. Євгена, що ви можете сказати про Фінляндію? Чи розбирали вже цього суперника? Вони ж тренер змінився там також. Не розбирали ще. Ще попереду. Ми зараз показуємо свою ігру. У нас, я думаю, буде немножко друга тактика. Угу. Поэтому мы сейчас да, понимаем сейчас ее. Цікаво. Да, я думаю, что ближе уже к игре будем разбирать их. Руслан Яницкий, кто твой футбольный кумир? Не, для меня Месси остается самым инопланетянином. Угу. Это не футболист, правда. Сколько бы ни забивал Роналду, даже если Месси будет в два раза меньше забивать для меня, он самый больше приносит команде пользы. Как бы, конечно, он в отборе не играет. Наверное, он тоже бы в Шальке не играл бы. Що отборі не грають. Ну а взагалі, якщо говорити за Месі, тобто він, в нього якась магія, якої немає в інших футболістів. А Роналдо це робот, який себе заробив, так? Да? Ну, це машина, щоб тільки голов, навіть, голи забивати, а цей чоловік може віддати стільки постів, скільки Роналдо забив тільки, знаєте. Ну а Месі, у нього трошечки спад все-таки йде зараз цей сезон? Для мене ні. Ну, там начало, середина сезону, так, да, може бути, але в кінці він, я вважаю, що знову набрав свою форму. Ну. Слушайте, он человек тоже, ну, можно хоть немного, там, знаете, дайте пару недель к ему в отпуск уйти. Бывает. 2-3 роки тому він, у нього там тоже такий період досить складний, і потім я дав інтерв'ю, сказав, проблема була в тому, що я набрав 1,5 чи 2 зайвих кілограма, він якраз там рекламу чіпси був, там піцу почав їсти, там кока-колу пити, і каже, от я набрав цих 1,5 кілограма, і десь трошечки різкість там, ну, долі секунди пропала, і вже втратив цю магію. Він потім з Аргентини взяв там дієтолога і тренера по фізпідготовці, його підвели знову в форму, він кинув там їсти піцу, ну, інтерв'ю читав. В тебе були якісь такі речі? Ти звертав увагу, ну, набрав кілограм 2 і вже десь пропадає? Я чувствую теж по себе, да? Когда это даже кілограм, он очень влияет на игру сразу же, да? Ты не такой резкий, потому что, ну, колено с ума сходит, если ты хочешь качнуть, знаете, соперника, поэтому там мениски вылетают, сразу можно ехать на операцию, поэтому, да, а если 2 кілограма, это вообще уже прям, ну, то есть стартовая скорость не та, да, это очень влияет. Георгій Свірідов, чи хотіли би написати свою автобіографію? Зараз, ну, тренд іде, дуже багато футболістів, тренерів. Я, кстати, говорив об этом вот после этого случая, что вот через что я сейчас прохожу. Я говорю, я хотел бы, наверное, всю правду рассказать, поэтому, наверное, в конце кар'єри розкажу все. Як би вона називалася? Ну, не знаю. Это не важно. Главное, что будет, ну, в этой книге, да, потому что сейчас я не могу ничего этого. Рома Романко, в яких бутсах граєш і як вибираєш взагалі бутси? І чи є якісь от речі, на які ти звертаєш увагу? Ну, я пробував Adidas, Nike. Для мене не важливо, що там, як виглядить цей значок Nike чи Adidas. Для мене просто важливий комфорт. І з цим комфортом справився більше Nike. І він просто по сліпку робить, тобто обув і комфортно. Як би вона б... У нас просто сушилка есть в команде, мы ставим, они за ней засыхают, и снова нужно идти тренироваться, и, ну, потом не пальцы становятся, а чипсы, знаете, потому что они такие с грибами, потому что они синеют сразу, но это нереально потом, знаете, бегать и чувствовать мяч нормально, поэтому по комфорту Nike меня устраивает полностью. Іван Коноплянко, в прямому ефірі ви задаєте свої запитання, ставте лайк Євгену, ставте лайк Футболхаб, підписуйтесь на нашу сторінку. І наступне запитання от якраз по прогресу футболу. Ми побачили дві команди, фактично кіборги, там Реал і Ювентус. Зараз ідеальні поля вже. Я не знаю, що можна зробити, щоб вони були кращі. Там, от в Європі їх вже там, ну, не роблять. Знаю, ми грали в лігі, от в фіналі Ліги Європи. Катастрофа була поля. Ну, ми скажемо, вже навчились робити, там Реал, Барселона, вже є поля, які вже, ну, навряд чи можна зробити вже їх кращими. Уже є взуття, яке важить там 5 грам, вже фактично воно вже легше навряд чи буде. Уже тактично придумано, ну, дуже багато речей, які важко щось придумати. Куди може цей футбол прогресувати? Футболісти вже вибігають там як легкоатлети, там 100-метровку біжать, вони фізично там по 13 кілометрів 15 легко вже пробігають. Куди, як можна наступний крок зробити? Куди він буде футболіст? Ну, просто, можливо, у тебе є думки, ну цікаво. Зато критикувати буде легше, знаєш, ага. Нас. Ну що вам ще нужно, щоб виграти? Не знаю, правда. Не знаю, це не по моїй часті. Даніл, Данік Коцур, чи дивишся ти український футбол?
Кстати, не, я смотрел вот Шахтер Динамо вот последний раз, когда Динамо выиграла. Угу. Да, и, ну да, это последний раз был, когда Динамо, правильно, 3-2 выиграла вроде. Угу. 3-2, да. Смотрел. Ну, Днепр тоже давно, конечно, смотрел. Но я, правда, знаете, там больше наблюдал за теми людьми, которых я хорошо знаю, там mm-hmm. Кравченко, Сергей Ро, mm-hmm. Руслан Рота, не знаете, а они там как раз травму получили, и поэтому они пропускали, и не так, ну и времени на самом деле не было. Ну, так стараюсь, такие футбол не пропускать. Ми поговорили трішки про соціальні мережі, а є ще такий кіберспорт, там, Sony, ну, Xbox, Sony PlayStation. Убирайте, я же говорю, если для меня интернет не так важен, то вот эти вот игры для меня вообще вычеркиваете. Не играешь, взагалі? Вообще, мне это не интересует. Я же говорю, я лучше возьму за руку свою дочку, пойду в парк с ней погуляю. Угу. Добре, а якщо почитати книгу, наприклад, то це була яка книга? Я взял, да, Фергюсона вот взял, Гвардиолу, Ибрагимовича, ну что-то я так, пока мне, я же говорю, времени очень мало. Да, начинаю, но не заканчиваю. Ну, а взагалі тобі подобається? Ну, ти бачиш, в тебе є задоволення читання книг? Можливо, якась остання книга, ти прочитав, щось тобі дуже сподобалось? Да, було, знаєте, когда прочитываешь одну книгу, думаешь, ух ты, ничего себе, точно ли я тут вид спорта взял? Может быть. Ну, потом, когда закидываешь, оно, знаете, чуть-чуть. Я же говорю, тем более сейчас дети, для меня сейчас нету ничего, знаете, важнее. Угу. От запитання про зірку Скорпивницьку, яка зараз в прем'єр-лізі, угу. в принципі, грає, твоє рідне місто. Угу. Ти дивився, як тобі взагалі ця команда, якщо ти можеш там... Смотрите, на самом деле, ну что я могу сказать, это мой город, да, это мой город, но я не играл в этой команде, поэтому я даже не знаю никого там, ну, никого, кроме там одного, может, человека Загальского, потому что я там с ним играл. Я играл, это тяжело сказать, команда, ну, не обижая ее, нет, ни в коем случае. Mm-hmm. Это мы играли там на область, мы, знаете, как по детям, мы скинулись, кто у кого сколько было тогда в кармане, чтобы еще на бутерброды хватило в маршрутку взять, и поехали на турнир. И там вот так вот себя проявляли, и все, вот увидели меня на каком-то турнире, и... Я поехал в Днепр, поэтому для меня Зірка – это команда, это не родная, я не знаю там никого, понимаете? Поэтому я ее ни разу не смотрел на самом деле, mm-hmm. ни разу. Як твій ідеальний день, щоб складався? Ідеальний? Ну так, чи вихідні давай, наприклад, візьмемо, день, можливо, це мало, два дні. Мне очень нравится, главное выспаться, потому что я уже забыл, когда я высыпался последний раз. И я всегда, когда вот есть один-два дня, когда в Севилье я уезжал, там час езды было, это до океана нам вообще было. Вот сели на машину, приехали. А так как сейчас живем в Дюссельдорфе, ну, мы в парке, в зоопарке выезжаем. Для меня это самый лучший день, когда погода хорошая, mm-hmm. провожу время с детьми, с женой, поэтому... То есть релакс для Ивана, да, на пленке, это природа и семья. Я набираюсь нереальными эмоциями. Даже вот у меня есть там и друзья уже новые, и я с ними выбираюсь в бильярд, боулинг там могу поиграть, ну, во что еще там. Все что угодно и... Mm-hmm. А, теннис большой. Сейчас уже, наверное, лучше играть, чем в футбол, потому что последние полгода я только в него играл. Ну, в теннис-бол, ну, да, как бы это смешно не было, но... Поэтому... Это для меня самый отдых. Я заряжаюсь нереальной энергией, поэтому... Mm-hmm. А, Рома Романко, яку музыку слушаю? Иван Коноплянко. Это я... Ну, мне больше испанская нравится. Вот я сейчас даже, да... Да, испанскую. Сейчас последний раз слушал даже. Кто он? Ко мне Витя приехал и... Витя Ки? Ну, Вацько. А, Вацько. Он даже он слышал, я говорю, я слышу, в каком ты номере, выходи. Ну, поэтому мне испанская. А кто у них? Из спеваків, из групп? Ну, главное, не 70-е, знаете, вот, ну... Хулио Иглесиас? Да даже он чего, есть у него пару песен неплохих, но мне нравится испанский. Якщо говорити про машини, у тебе є там, можливо, кілька машин, можливо, ти перебираєш їх часто. Як ти відносишся до машин і що тобі подобається, на яких машинах їздити? Ні, ну, звісно, як любому, я думаю, чоловіку хочеться комфорт, да, но для мене знову це настільки не важливо вообще. Головне, щоб всі влізли, комфортно було, тому що зараз тут нужен уже, знаєте, не машина, а автобус, тому що я же говорю. Надеюсь, ми не будемо останавливатися ще в плані дітей, поэтому. Тобто, в принципі, може бути така ситуація, що ти після кар'єри, в тебе буде такий будинок на колесах, машина. Ми сміялися об этом, да? Да, там дуже багато в Європі таких, і ми проїжджаємо там на трасі їдемо, обганяємо часто такі, і ми об этом розмовляємо. Можна було б спробувати, ну, какое-то одно путешествие. В Сімака, знаєш, там в нього 5 дітей. Супер. 5 дітей. Взагалі, там, ну, дуже такі сімейні, дуже хороша репутація. Да, я слышу.
Великий теніс, тобі подобається? Очень. Федерер, Джокович чи Надалі? Запитує Віктор Іванець. Федерер, потім Джокович. Зараз Джокович грає, потім давайте швидше. А, ти зараз біжиш. Ну, ні, а, зараз Надалі грає Джокович в 5. В Шальке хто в тебе із друзів? З ким ти найбільше спілкуєшся, з ким зблизився? Запитує у нас Діма Харахондя. Хорошо, Джуніор Кайсаров ушел сейчас в Башакшахир, в Турцию. Кстати, по нём такая же была ситуация, как со мной, вообще вылетая. Человек играл до этого сезон, выдал очень солидный, и почему, нет никаких объяснений. Я с ним просто в номере жил. Со всеми, правда, со всеми понемногу. Ну, нет такого. А с Настасичем очень хорошо, Калашинцем они, у них там язык похож, ну, по-английски язык хорош, ну, хороший, похож немного, знаете, их вылетает. Сербы. Да, серб. Поэтому, так со всеми понемногу. Да, я не такой человек, который... Под атмосферой, ну, в принципе, футболисты нормально. Отлично. Я не такой человек, который я хочу, вот, знаете, после тренировки еще побежать с ним, попить кофе и посидеть еще полдня, знаете, с кем-то уделить время, нет. Игорь Стрелецкий, який улюбленный фильм Игоря Конопляного? Ой, я очень люблю фильм, на самом деле. Могу сказать, что я триллеры люблю, вот так вот. Триллер? Да. Тобто такі напружені, щоб... Чтобы до конца я вот так сидел, вот так глаза, знаете, повылазили, и не могу понять, чем закончится все, поэтому... Нравится. Три найсильніші футболісти чемпіонату Німеччини. Мені нравится. Ройс. Левандовский. Я так по разным позициям хочу назвать. Мені нравится Тиаго Алькантара. Тиаго Алькантара. Ярослав Колобов. Кого з тренерів Євген найчастіше позитивно згадує? Маркевича, даже вот недавно, я думаю, неделю назад или даже, ну да, дня 3-4 назад разговаривали. Маркевич? Да. Кто найсильнейший тренер в світі для Євгена Коноплянки? Ну, мається на увазі, с ким би ти хотів попробувати попрацювати і повчитися? Да, это ли Мауриньо. Думаю. Или Гвардиола. Хотя и Конте сейчас очень хороший. Вот с этих трех кого-то выбрал. Главное, чтобы они меня захотели. Ну, якщо ви нас дивитесь, ставте лайк Євгену Коноплянці. Ми надіємося, що кар'єра прекрасно складеться в Євгена. У нас фінальний вже штурм. 3-4 запитання ще задаємо. І на цьому будемо прощатися, тому що Євгена далі вже за збірну. Потрібно і відпочивати, і тренування. Взагалі про збірну. Ми досить мало сьогодні говоримо за збірну, тому що більше таких різних тем. Ти вже себе відчуваєш таким футболістом, який вже повинен інших вчити? Тому що збірна набагато молодшою стала за останній час. Да, кстати, здесь уже приезжаешь как старичок, и правда, аж непривычно, что в квадрате заходит. Дети, да, дети прихожи. Ну, нет, хорошее будущее, правда, хорошая команда. Я получаю огромное удовольствие, играю и с такими тоже тренерами, потому что действительно объясняют тактику, все понятно, что и как. Есть цель и есть задача, поэтому очень интересно. Атмосфера в сборной, в нас кто в середине отвечает за всю атмосферу из футболистов? Хто лідер в цьому плані, в команді? Кого так? Ну, я думаю, більше старичков, там, взяти того же Кучера, П'ятого. Та навіть вже можна туди і Ракитського, і Ярмоленка, чи ні. Да, тому що є ребята помладше, знаєте, вони чуть-чуть стесняються, ну, треба їм теж влитися в нашу колію. Ну, проблем з цим немає, повірте. Атмосфера хороша. Ми з Ярмоленком розмовляли кілька разів і питали, от зараз найбільше про нього, говорять, що він наступний, хто в Європу поїде. Надіюсь на це, тому що я навіть більше переживаю, ніж він, щоб він вже там, тому що, ну, може бути, вже пізно. І він каже, що от поспілкуєшся інколи з Коноплянкою, розумієш, що, ну, не так все там легко, як здається. Ні в коєму випадку, повірте, навіть після того, коли він забив на... со звездами вот этого в Атлетика, да, то это не значит, что он будет в составе играть со своей командой следующей. Ну, правда, я же говорю, там, если приедет, если они будут, у него конкуренция и будет человек в позиции играть так же, как и он присядет. Это 100%. Я же говорю, главное доверие и главное коммуникация с тренером, это тоже, это очень важно. Ну, и плюс с партнерами тоже ладить. Рома Данилюк. Женя, хто, на твою думку, найбільш перспективний футболіст в Європі, ну і в Україні?
В Европе, ну, мне нравится Али, вот этот вот, знаете. Дели Али, с Тоттенхэма. Да, с Тоттенхэма. Молодой же, да, по-моему, 20 лет. Да, ему 20-21. Мне нравится, да. А в Украине? В Украине у нас, я же говорю, я давно не смотрел уже чемпионат Украины, не буду скрывать. И кого я мог бы выделить? Знаете, Коваленко, он молодой или нет? 21? А нет, уже. 21. Это молодой еще, да? Ну, мабуть, перспективный. Ну, вот я его выделил бы, Витька. Витя Коваленко. Лунин в Дніпрі, ти пам'ятаєш того кіпера? Він уже в збірні виконав? Да. Конечно. Як ти ще коли був в Дніпрі, думаєш, він настільки швидко все? Я з ним навіть не був знаком на самом деле. Uh-huh. І коли я був в Дніпрі, його не було. Тобто я познайомився тут. Да, так що ви розуміли. Він там, мабуть, тоді ще автографи брав, коли він. Та не знаю, ну, хороший парень. Хорош, теж будуще. Ну, я думаю, що в зборну не буду, знаєте, брати по блату. Останнє у нас запитання, воно таке досить, мабуть, глибоке, складне. Відповідаєш, якщо хочеш, хочеш ні. Uh-huh. Чи віриш ти в Бога? Якщо віриш в Бога, то що для тебе це поняття значить? Ну, я не прям, знаєте, нас... Как бы, да, я верю. Вхожу в церкву, там, могу раз в полгода, да, нет, это не так часто, но я в нього верю. И что могу больше сказать? Он нас оберегает, и поэтому дополнять здесь нечего, знаєте. І про Україну. Україна, ти зараз уже кілька років не в Україні. Зі сторони, не познімайте. Коли ти не звідси. У нас як ситуація в Україні, здається, зі сторони, з Іспанії і з Німеччини? Що в нас? Бо? Ні, взагалі от хочеться про Україну. Що у нас навпаки про нас говорить хорошого, що, мабуть, там помиляється в чому? Ну так, ну, я не знаю. Что могу сказать, ну, что я вижу, вот, допустим, от немцев, да, что как, чувство, как будто какую-то обиду, знаете, держат. Но вот если скажешь, что ты с Украины там, или с России, но они больше, я так понимаю, к России, знаете, так, uh-huh. холодно. Uh-huh. И туда же и нас сразу цепляют, поэтому они к нам не очень, знаете, вежливы. Ну, ничего. Но сравнивать, я же говорю, побывая вот даже в этой Германии, приезжая в нашу... в нашу країну, как бы я могу сказать, что люди после этого всего, что происходит, да, с этой войной и все, что происходило, они подобрели и начали, правда, уважать друг друга. Это самое важное, кстати, что они начали не забывать, что они являются украинцами, знаете, потому что раньше, я же говорю, ты зайдешь даже в туалет, когда помыла бабушка, да, и ты наступил туда, вот она может тебе послать этой шваброй по горбу, да, допустим. Тут она уже может вежливо сказать, пожалуйста, не заходите. О, супер, да, хочется, ну, поблагодарить, что так вежливо ответил. Это такие мелочи, да, но я вижу изменения даже в этом плане. Поэтому я надеюсь, что она будет так вот все, с этих мелочей все, знаете, и дойдет, вот понимаете. Ми зараз футболку попросимо тебе підписати, Сергій, от можна маркер і футболку, там у нас поле є, і ми розіграємо серед людей, які дивляться нас, серед наших підписників, підписники Футбол Хаб, підписуйтесь, ставте лайки, також лайки ставте Євгену Коноплянку, ми дуже віримо, що все в тебе вийде. Знаєш, от спілкуєшся, ну, ти, так, знаєш, і подоросліша, і помудріша, от таке враження дуже швидко, да? Проблеми вони закаляють. Да, ты сколько раз уже читаешь мои мысли, что я говорил вот буквально там, когда приезжал в сборную. Ну, на самом деле, я говорю, закален, говорю, буду сильнее, честно, и на футбольном поле. Главное, чтобы не... это не продолжалось. Чуть-чуть неудобно. Все смайлики еще в эту сторону, так, значит, все в порядке. А теперь мы еще вот так, чтобы оно было не задом наперед, и вот так вот, можно еще сделать? Да, может над ним, а якось мы вот тут сделаем. Давай. В кого ты взял автограф? У одного только человека можно, и все. Ну, сколько вот взял бы автограф? Да вот вчера, я думаю, достаточно было людей, да, кто играл в Лиге Чемпионов. І так, ось така красива футболочка національної збірної України, поло. Це ви такі гуляєте, да? Просто виходите, yeah. гуляєте. Від Євгена Коноплянки ми розіграємо в соціальних мережах Футбол Хаб серед наших підписників. Тож спасибі, що ви з нами. Для вас веб-конференція провів Дмитро Поворознюк. Євген Коноплянк був нашим зірковим гостем. Женя, спасибі тобі величезне. Спасибо. Успіхів. Взаємно.